Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні, друзі, у нас з вами цікавенький список тем. Ми поговоримо про те, як включають сервери Dark Souls 3, чому Diablo Immortal вийшло у Китай лише 25 липня. Подивимось з вами на оновлення контенту гри Ready or Not, наскільки Stray крутіша за God of War. Так, це дивно звучить, але тим не менш. Та про що нявкають котики? Чутки навколо Gears of War, The Last of Us у королівській битві Fortnite та коли все це чекати на ПК. Ну і наостаночок з вами поговоримо про Call of Duty Mobile Modern Warfare 2, про його мультиплеєр. Тож, готуйтесь, я створив. Прикиньте, яку цікавинку для вас знайшов. Тут нещодавно Bandai Namco за великий проміжок часу, нарешті, випустила налагоджене оновлення для серверів Dark Souls 3. Ага, це саме та серія, від якої срака палала у багатьох людей. Так от, судячи з інфи, можна припустити, що таким чином компанія готує новий патч, який виправить проблему з мультиплеєром. Ну, якщо хтось забув, то я нагадую, що сервери гри відключили ще на початку 22-го року через шкідливий експлойт. Він дозволяв зловмисникам використовувати сервери DS3 для отримання контролю над комп'ютерами інших гравців. Саме ця вразливість і дозволяла віддалено запускати шкідливий код на пристрої гравця та отримувати доступ до його даних. І до того ж була знайдена у всіх 3 частинах серії. А працювала вона наступним чином. Якось на стрімі гравця під ніком The Grim Sleeper інший гравець вторгся в його світ у Dark Souls 3, і він запустив синтез усного мовлення з тексту в одному із скриптів Microsoft. І щоб ви розуміли, в той момент про вразливість знали всього 4 людини. Це 2 гравці, які виявили цей експлойт, та 2 розробники фанатського античита Blue Sentinel. Ось вони передали інформацію про проблему розробникам із From Software і рекомендували гравцям не використовувати онлайн у трилогії Dark Souls, аж поки вразливість не усунуть. І з тих пір сервери мультиплеєра і були закриті. І лише у травні фахівці From Software вперше підтвердили, що працюють над відновленням серверів. Тоді розробники планували вмикати їх по черзі для кожної частини трилогії. Однак саме і тоді у From Software не вказали жодних термінів повернення до роботи. А судячи з добутої інфи, то робота ведеться. А це вже гарний знак. А ви як? Любите ігри Souls-like? Bloodborne, Elden Ring. Якщо тупо підривні ігри вам не так що і цікаво, то давайте подивимось, що в нас там коїться у сфері ігор в азіатському просторі. Так от, щодо Diablo Immortal. Проте спочатку, я думаю, вам все ж таки варто пояснити, чому Diablo Immortal у Китаї не вийшла саме в той день, коли у всьому світі. Так, друзі, навіть у Китаю є свої скандали. Так от, все почалось з того, що приблизно місяць тому офіційний обліковий запис Diablo Immortal у китайській соціальній мережі Weibo, він був заблокований. І це сталося через політичне висловлювання, яке ображало генерального секретаря ЦК КПК Сі Цзіньпіна. І ось це трапилось лише за добу до релізу гри в Піднебесній, але місцеві регулятори діють стрімко та оперативно. Підсумком цього скандального висловлювання стала заборона на вихід гри у всьому регіоні. Однак, зважаючи на все, місцевий видавець NetEase нарешті зміг врегулювати проблему з владою. Принаймні, видавництво Bloomberg із посиланням на свої джерела стверджує, що вихід Diablo Immortal відбувся 25 липня. А це стало дуже важливою подією для гри, оскільки китайський ринок приносить найбільший прибуток у мобільних іграх. А з іншого боку, цей же ринок славиться колосальною кількістю читів та читерів. Я не знаю, як там з читерами, але якщо враховувати реальні ці онлайн-дрочильні, то там вони завалені просто цими донатними китами, які виливають бабло просто нереально, і грати там в PvP проти них, Unreal Engine 5. Коротше кажучи, це ще той вид збочення. Але так, друзі, серед розробників, особливо мобільного сектору ігор, вважається, що виход на китайський ринок – це вау, прибуток просто космічний. І це правда. Що ж, поживемо, побачимо. Я така людина, що якщо я пообіцяю, то щоб мені це не коштувало, я це зроблю. І от більшість з вас проголосувала за створення Discord-каналу, коли я зробив опитування у спільноті. Якщо ви хотіли, ми зробили. Тож тепер вам буде легше комунікувати один з одним, знаходити партнерів для ігор тощо. Плюс там в нас в Discord-каналі багато тем. Тому що вони, в принципі, пов'язані з іншими моїми проєктами. Наприклад, як Human Vast, де я розповідаю про IT-новини, роблю огляди та тестування відеокарт, центральних процесорів, робимо оверклокінг оперативної пам'яті, говоримо про майнінг та криптовалюту. Плюс стрімерський канал Human Vast Кепські стріми, де ми з вами проходимо ігри, підтримуємо з вами українських розробників,
ну і тощо. Ну і, знову ж таки, трошечки знову про залізо, але вже у спортивній тематиці. Тож, якщо щось з цього вам цікаво, або все, активні посилання знизу на Discord сервер. Чекаю вас там. А мої патрони там мають бонусний чатик. Закритий. Нещодавно студія Void Interactive, це розробники Ready or Not, вони почали знайомити бійців віртуального підрозділу з подробицями майбутньої операції Red Glide. Якщо ви не знали чи забули, то Ready or Not являє собою класичний тактичний шутер від першої особи, який описує сучасний світ, у якому поліцейські підрозділи SWAT покликані розрядити ворожі та конфліктні ситуації. Оновлення полягає нині в тому, що на цей раз спецназу поліцейського управління Лос Суенос протистоятиме лише двоє добре озброєних підозрюваних. Проте ставати легкою метою вони наміру точно не мають. Локацією же стане 3-поверхова хатина в лісі, яка перетворена на справжню неприступну фортецю з лабіринту. А будівля таїть у собі безліч пасток на кожному кроці. Буквально за кутом може ховатися розтяжка або терорист з дробовиком. На локації ж присутні і цікаві деталі у вигляді іржавого металу, стіни з пліснявою і незграбною рослинністю на ній. Так, це непогано додає атмосфери та почуття небезпеки. Ну, принаймні для новачків жанру. Ну і нагадаю вам, що гра Ready or Not, вона знаходиться у ранньому доступі вже з грудня 2021 року, минулого. Ну а наскільки я знаю, вона повинна вийти з цього раннього доступу якраз таки теж у грудні цього 22 року. Проте гра вже має, контенту на кілька десятків годин, якщо у вас є натхнення та наснага пограти із своїми друзями. А модифікації розширюють цей експірієнс до сотні годин. Тож, друзі, кому цікаво, можете ознайомитись з грою. У Steam вона наразі коштує 489 гривень, але майте на увазі, що ні української, ні російської мови там немає. Доведеться англійською. Хто там вже з вас грав у кіберпанкову гру з котиком? А в них тут черговий рекорд. Нещодавно Stray стала найрейтинговішою грою у Steam, обійшовши попереднього лідера пригодницький екшен God of War від Sony. А інформацію про це поділився сайт steam250.com. Отже, Stray набрав цілих 98 позитивних відгуків на підставі 42 655 думок гравців. В той час, як God of War, цей рейтинг складає 97% на базі 53 101 відгуку на момент написання цієї новини. Сам же ресурс він враховує не лише підсумковий бал, а й загальну кількість відгуків, щоб уникнути маніпуляції рейтингом. Коли мала кількість відгуків виводить гру у топ. А список кращих складається на основі середньої оцінки за двома критеріями. Втім, якщо так подивитися, то у топ 250 ігор Steam за рейтингом користувача Stray ще далеко до вершини. Гра поки що знаходиться на 49-й позиції. А на вершині тут у нас і Portal 2, і Terraria, і Stardew Valley. А ви давайте зізнавайтесь, яка з ігор у топі Steam являється вашою улюбленою, або декілька. Напишіть в коментарях. А поки ви будете писати, я вам розповім дуже дивну історію, як один ентузіаст взяв дивну котячу мову, скажімо так, з гри Stray та повністю її переклав. А що, стало цікаво, так? Відволіклись? Давайте ще трошечки про Stray. Так от, один ентузіаст провів у світі Stray достатньо часу, і вже через 7 днів йому вдалося розшифрувати її вигадану мову. Якщо ви грали у Stray, то ви стикалися з дивними символами по всьому світу гри. Які є на стінах, екранах, на гасетах тощо. І іноді ваш компаньйон Droid B12, він перекладав ці надписи для вас. Але в більшості випадків немає ніякого способу дізнатися, що насправді написано на деяких листівках. Але це було до того, як Джош Віртанен з Half-Glass Gaming не доклав зусиль і не з'ясував, яку букву в англійському алфавіті представляє кожен символ. І він пояснює, що почав із назв глав. І, звісно, ми зараз з вами про англомовну версію гри. Тож ви могли б помітити, що кожного разу, коли ви починаєте нову частину гри, символ відображає назву нового розділу з англійським перекладом знизу. Саме з цього і почав Віртанен у своєму дослідженні. І збираючи воєдино алфавіт гри, він виявив, що деякі переклади не зовсім точні. Наприклад, на одному з нотних листків, які можна знайти для мелодії, там написано, що пісня називається Cool Down. Хоча пишеться воно не через О, а через А. Сама ж робота його йшла не швидко, адже символи могли бути відображені нечітко, і деякі з них доводилось дуже ретельно вишукувати. І тому за допомогою ще 2 коментаторів, які обчислили символи для Q та X, Віртанен зумів зрештою перекласти кожну букву вигаданої мови. А це означає, що і ви можете використовувати його для читання того, що написано на перших сторінках газет, на які ви будете натикатися. Або що написано на екрані та що B12 не може вам перекласти. Це
це дуже круто, коли розробники продумують настільки свій всесвіт, що видумують навіть мову. Мені це одразу нагадує фільм «Аватар». Але щось ми з вами дуже багато забавились про котиків, таких няшностей. Давайте все ж таки повертатися до реального часу, до реального світу і поговоримо трошечки про чутки. Але наразі, друзі, хочу подякувати своїм патронам, які і надалі підтримують мене та мій проєкт, навіть у цей скрутний час. Шана і уклін вам, друзі, адже саме ви вдихаєте життя у цей проєкт. І не лише в цей. Ну а якщо хтось хоче або може долучитися до підписки на Patreon, чекаю вас там, активні посилання, як завжди, під відосом. І майте на увазі, що тепер наразі, якщо ви починаєте підтримку з 5 баксів або вище, навіть якщо там 6, 7, 8, немає значення, ви вже отримаєте доступ до Discord закритого чату для патреонів, а там я відповідаю пріоритетно та частіше. Ну, якщо ви зробите підписку на 25 баксів і вище, ви отримаєте мерч. Футболка з стікерами від нашого проєкту Human Vast Games, ну і взагалі від Human Vast. Вже майже все готово, тож якщо цікаво, будь ласка. І тим не менш, ще раз дякую за вашу довіру та підтримку. Ну, наскільки я знаю, фанати вже давно очікують на вихід 6-ї частини гри Gears of War. І ось тут якраз і з'явилися деякі чутки про гру. А я вже вам не раз казав, що зазвичай дуже правдива інформація і, ймовірно, знаходиться саме на Твіттері і сайтах. Ну так от, на офіційному сайті Microsoft з'явилась вакансія, а саме студія The Coalition активно шукає старшого дизайнера місії для наступної гри. І судячи з цього, можна сказати лише те, що гра знаходиться на ранніх стадіях розробки. А це, в свою чергу, підтверджує, що гра ще дуже далеко від свого релізу. Зазвичай просто від збору команди до релізу в студіях такого плану може пройти, приблизно роки 3, а інколи і більше. Але з іншого боку, пошук старшого дизайнера місії може бути пов'язаний з тим, що студія нещодавно втратила свого старшого дизайнера місії, і тепер їй доводиться шукати нового під час розробки. Ну і в кінці кінців у списку вакансій згадується створення майбутнього IP після названої Gears of War. І зазначається, що студія є офіційним розробником серії. Тобто, іншими словами, здається, це пов'язано з Gears of War. Хоча, можливо, це все-таки не буде саме Gears of War 6. Тож чутки наче і цікаві, але наразі нічого не ясно. Адже спекулювання на такій темі дуже сильно підігріває інтерес спільноти та фанатів. Ну а розробники зберігають мовчання, і нам з вами доводиться лише здогадуватись, що, коли і як. Але інколи все ж таки вони порушують мовчання. Ну, я маю на увазі розробників. Коли чутки, вони стають дуже дивними. На думку розробників. То що виходить там? Що в нас там по колабі між Fortnite та The Last of Us? Розповідаю. А почалось все з того, що на нещодавному підкасті Xbox Era один із учасників повідомив, що має інформацію про появу героїв хітової The Last of Us у королівській битві Fortnite. За його словами, незабаром Джоел та Еллі мали з'явитися у шутері в рамках рекламної кампанії швидкого ремейку The Last of Us та серіалу, який запланований на початок 23-го року. Фанатська спільнота дуже гаряче обговорювала цю ситуацію, але навіть не встигла зрозуміти, чи подобається їм таке чи ні, як Ніл Дракман, а це продюсер і співпрезидент компанії Naughty Dog, у своєму твіттері-аккаунті він поспішив спростувати цю чутку. Він написав, що любить Fortnite, але жодних планів щодо колаборацій немає. Тож чутка виявилась помилковою. Так. Ну а взагалі, ви б хотіли, щоб Джоела та Еллі або Еббі, або кого ще додали до Fortnite? Напишіть в коментарях, особливо якщо ви граєте в Fortnite. Ну а тепер для тих, кого втомила ігрова індустрія, або навпаки, вам мало контенту, який є на цьому каналі. Тож я вас запрошую одразу на 3 своїх проєкти. Human Vast про IT, про те, що я вам вже сказав, що ми там говоримо про огляди відеокарт, процесорів, IT-новинки, майнінг, криптовалюту. Є також Human Vast Gym. Я туди рідко, але все ж таки додаю відосики з приводу спорту. Тож якщо у вас буде якісь питання, ви можете нагенерувати якусь кількість, я все вам відповім у форматі відео. Ну і звичайно, Human Vast кепські стріми, де ми з вами проходимо ігри, українізовані або українською, а також підтримуємо розробників наших з України. Вони навіть зараз, у час військовий, в бомбосховищах чи де-інде ще створюють і далі створюють ігри. А це заслуговує просто на нереальну похвалу. Ну, тим не менше, якщо вам все це цікаво, активні посилання, як завжди, ви знаєте де? Правильно, в описі під відео. А з ластухою все ж таки поки що не все. Отже, за словами представника Naughty Dog, власникам ПК все ж таки не доведеться очікувати надто довго, щоб отримати, скажімо так, гру на свою пекарню The Last of Us Part 1 Remake. А чому?
А тому старший художник оточення Джонатан Бенайнус у розмові з фанатом зазначив, що після релізу на PS5 гра з'явиться на PC дуже скоро. Крім того, автор додав, що команда вклала у ремейк багато зусиль, які, як він сподівається, побачать гравці. І я вам нагадаю, що вихід ремейку на PS5 намічено на 2 вересня. А раніше автори продемонстрували нам дебютний ролик із геймплеєм проєкту, де було покращено графіку, фізику, звук, штучний інтелект та багато інших елементів. Поки ми разом із цивілізованим світом очікуємо виходи, релізи ігри у цифровому в світі, то в Росії наразі можливі лише диски. І то не скрізь. Можливо, навіть скоро і до дискет перейдуть, або фотоплівку якусь, не знаю. І взагалі, де хвалене імпортозаміщення? Я все ще чекаю якісь ігрові студії російські, де будуть робити прям просто щось неймовірно, хоча б AA-проєкти. Окей. Пофіг. А тепер для любителів шутанів, мультиплеєру і колди. Раніше Том Хендерсон, посилаючись на власні джерела, казав, що мультиплеєр Call of Duty Modern Warfare 2 можуть представити вже незабаром. Можливо, навіть усе. Але тепер повідомляє, що онлайн режим шутера тепер покажуть тільки на початку вересня, перед стартом бети. Так. Загалом, зі слів Хендерсона, це співвідноситься з практикою минулих років, тому що той же мультиплеєр Black Ops Cold War та Vanguard також представляли на початку вересня. Тож є привід думати, що в цьому плані розробники будуть йти вже по робочій схемі. Однак інсайдер не знає точно, як саме продемонструють мультиплеєр Modern Warfare 2. Тому вважаю, що нам варто чекати стріму з інтерв'ю розробників. А я вам нагадаю, що реліз Call of Duty Modern Warfare 2 він запланований на 28 жовтня на ПК, у тому числі у Steam, і ціна там жесть 2339 гривень. А також на обох поколіннях Xbox та PlayStation. І останнє, друзі, на сьогодні. Я вас вже сильно втомив, розумію, але що ж треба, хто ж, якщо не я? Це в нас виживалка. Тож так, якщо ви полюбляєте ігри про виживання і чекаєте на щось новеньке, я вас вітаю. Студія Game Island анонсувала Serum Survival у фантастичному сеттингу з виглядом від першої особи. За сюжетом герої проходять до тями у невідомому і загадковому місці – в лабіринті. І все, що він виявляє перед собою, це якась рідина в ємності, що світиться в темряві, і моторошний імплантант. Що робити і як бути – неясно. Тож вам належить займатися класичними для виживачів справами. Будувати, полювати, добувати їжу, крафтити багато всього, і шукати відповіді на питання, а що взагалі відбувається? Але от про дату виходу інформації наразі, друзі, немає. Що, друзі, як вам новини? Черканіть в коментарях. А я в свою чергу очікую всіх вас на своїх інших каналах, а також у Discord сервері, і звичайно по змозі на Patreon. Наразі у мене для вас на сьогодні все. Нарешті хтось сказав, так? З вами як завжди був Human, і як завжди, кайфової вам гри.